У цього собору, який носить ім'я Святого Михаїла, сьогодні не лише престольне свято. Після дворічного капітального ремонту свої двері для прихожан відкрив оновлений нижній храм Єрусалимської Божої Матері. Новонаписані ікони освятив владика Антоній у присутності сонму священників міста. І зараз тут триває перша святкова літургія. Сьогодні велике свято для всіх, оскільки нині день святого архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безтілесних, тобто фактично день ангела-охоронця кожного із нас. В оновленому храмі почати служіння, продовжувати, то це велика подія, як нові відчуття, нова атмосфера. Рік пішов на будівельні і реставраційні роботи, і ще рік на те, аби розписати ці стіни. Саме у нижньому храмі відтепер відбуватимуться усі богослужіння. Ми його відреставрували, розписали, щоб люди могли молитися, приходити в храм і дивитися на ці розписи. Верхній собор, а нижній – це є так, як требна церква, розумієте? Тобто, припустимо, що малі свята, які, скажімо, менше прихожан приходить, це буде в нижньому служба служитися. Великі свята, такі як 12-ті свята, буде в верхньому соборі служитися. У верхньому храмі прихожани збиратимуться лише у великі свята, але поки що тут тривають ремонтні роботи. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.